коли очікувати паводку і де рятувальники здійснили обліт території, яка потрапляє під зону затоплення. Чернігівське тролейбусне управління братиме кредит на оновлення парку. Десна обіграла футбольний клуб «Балкани». Вечір добрий, підсумкові випуски. Ми розкажемо про головні події цього дня. Чернігівські рятувальники з висоти пташиного польоту спостерігали за найбільш проблемними ділянками області, які потрапляють під зону можливого затоплення. Маршрут польоту – Дніпровський, Мньов, Чернігівського району, Радуль і Любич, Рібкінського, що розташовані на найбільшій водній артерії Чернігівщини – Дніпрі. Наразі, кажуть в управлінні Держслужби, з надзвичайних ситуацій в області повінь Чернігівщині поки що не загрожує. За прогнозами Чернігівського гідрометцентру, пік паводку в області очікується після Великодня. На Дніпрі він припадатиме на 15-25 квітня, на Десні, залежно від районів, триватиме з 10 квітня по 5 травня, на Сеймі – з 15 по 20 квітня. Тролейбусники братимуть кредит, щоб оновити парк і не пускати в рейс транспорт, який б'ється струмом. Суспільне розповідало про три випадки за останні півроку, коли пасажири серйозно травмувалися, заходячи до салонів. Щоразу під час вологої погоди. Працівники ЧТУ сьогодні вирішили показати журналістам свій парк без прикрас. Подробиці далі в сюжеті. 6 мільйонів євро у кредит. Начальник Чернігівського тролейбусного управління вирішив взяти гроші під 2% річних, щоб оновити парк. Ми плануємо взяти кредит в ЄІБ і купити нових 40 тролейбусів. Розрішення вже від депутатів є. Тобто, якщо ЄІБ підтвердить, от на цій неділі вони повинні до нас приїхати з інспекцією. Якщо все нормально, вони дають добро, і я думаю, що к кінцю року ми вже кредит тролейбуси купимо. Замінять в першу чергу найстаріші тролейбуси, ті, які б'ються струмом. У лютому Суспільне розповідало про випадковий порятунок 11-річної Єви, яка заходила до тролейбуса. Піднявшись на другу сходинку, дівчинка скрикнула, її затрусила і вона впала на асфальт. Ноги школярки лишилися на сходах, дівчинку продовжувала бити струмом. Допоміг Єві чоловік, який заходив до салону наступним. Він сам навчає людей, як діяти у надзвичайних ситуаціях, тож не розгубився, знав, як допомогти. Я одразу не задумываясь, не искал там сухую тряпку, еще что-нибудь там. Наклонился, схватил ее за рукав куртки. Меня сразу ударило тоже током от нее. Но я ее выдернул на тротуар, а потом уже поднял ее на руки. Смотрю, что она не дышит, не дышит уже. В ступоре находится. Поэтому я ее сильно прижал рукой к себе и сделал несколько пощечин. І вона задишала. У тролейбусному управлінні пояснюють, електротранспорт перевіряють на струмовицьк постійно. Щоразу перед виходом на лінію і коли він повертається у депо. Та в старих тролейбусах пусковий опір розташований знизу. Коли туди потрапляє волога, може ставатися витік струму. Пасажирів намагаються захистити, зокрема за допомогою бризковиків. Зараз будемо міняти ізолятори на поручнях, то есть будем кронштейны и поручни ставить не алюминиевые, а будем ставить их пластмассовые. Это тоже должно как бы уберечь от утечки тока. І сотні наявних тролейбусів можна хоч зараз списати 74. Вони давно відпрацювали свій термін експлуатації. Деякі пробігали по 3 строки. Та їх одночасне зняття з рейсів означатиме збій роботи громадського транспорту. Але якщо ми одноразово візьмемо, спишемо таку кількість тролейбусів, чернігівцям буде просто ні на чому їздити. Потрібно буде або закривати якісь маршрути, або доведеться чекати тролейбуса навіть в день, ну, півгодини і більше. Щодня у ремонтному цеху ЧТУ без зупину працюють зварювальники та механіки. Зізнаються, тролейбуси виходять з ладу часто. Коли саме тролейбусне управління отримає кредит і де закуповуватиме новий електротранспорт, поки що невідомо. Для цього оголосять тендер. Поліція затримала банду крадіїв на Чернігівщині, які обкрадали житлові будинки та дачні масиви. Лише за останні кілька місяців зловмисники побували в десятках будинків. Під час затримання поліція вилучила понад 2000 викрадених речей, а це квадроцикли, двигуни від човнів, різна побутова техніка, від плазмових телевізорів до електродрелей, а також майже 2000 набоїв різного калібру. До угрупування входило 5 чоловіків, всі вони раніше судимі. Поліція підозрює,
підозрює затриманих у скоєнні понад 20 крадіжок. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Учасникам угрупування загрожує покарання від 3 до 6 років позбавлення волі. Григорій Сковорода, який смажить плинці, Іван Сірко у масті вовка, Вікентій Хвойка із тілом у формі лопати. У Чернігові представили незвичайні погляди художників-графіків на відомих діячів України. У музеї Галагана відкрилася виставка постерів та плакатів, на яких зображені митці, письменники та козацькі ватажки. Ми роздивилися роботи поближче, тож більше про експозицію далі в сюжеті. Зламати стереотипне ставлення до відомих персон та надихнути молодь на власні діяння – така мета виставки постерів та плакатів діячів України в художньому музеї імені Галагана. Знання стають більш поверховими і це не дуже гарно, тому ми хотіли би закцентувати увагу саме на внутрішньому, скажімо, відчутті і дорослих, і дітей, окремо дітей, тому що ми плануємо на основі діячів України дорослих робити діячів маленьких. Ми звикли, наприклад, коли ми навчалися, що в школі є там певні діячі, так? Певні художники, певні письменники, яких ми сприймаємо знизу вверх. Тобто є таке відчуття, що це люди, якісь вони жили якимось особливим життям. Насправді це не так. Тобто вони жили таким самим життям, як живемо ми, просто вони йшли до своєї мети, до своєї мрії. Це притаманно кожній людині. Просто з часом, можливо, хтось вирішує, що це надто складно там йти за своєю мрією. Але ми про те, що це треба робити. Експозиція – один із найвідоміших проєктів клубу ілюстраторів «Пікторік». Над нею працювали близько 30 художників. Ми почали працювати над проєктом у 2014 році, і, чесно говоря, не збиралися так довго над ним працювати. І зробили перші 20 плакатів для виставки уличної во Львові. І отримали настільки мощний фідбек, нам писали, а чому ви не нарисували того. І ми так сиділи, такі, боже, ми треба рисувати ще. І це все дуже круто закрутилось. Тобто ми вирішили рисувати як можна більше. У нас вийшло 113 плакатів, вийшло 2 книжки. Ми поїздили з цією виставкою майже по всій Україні. Тобто в аеропортах вона повисіла, за границею, в Польщі, в Грузії. Експозиція мандрівна, тож не всі роботи виставляють. У Чернігові вирішили зробити акцент на плакатах наших земляків Миколи Коцюбинського та Олександра Довженка. Насчет Довженка, ми коли тільки почали проєкт, це мій найперший плакат. Я вибирала, кого ж нарисувати, і вспомнила, як в школі мене поразила його вот эта зачарована десна, наскільки це було класне відчуття від прочтення. Я дуже захотіла нарисувати, сразу першим днем написала, що Довженка рисую я. Я хотіла його зобразити і як режисера, і як писателя, і вот на задньому фоні, це, собственно говоря, якісь фрагменти зачарованої десни, то, що я пам'ятала, що я перечитувала, вот там, де, наприклад, лев, у нього там було, як мальчик вспоминає, що там где-то лев водиться, наскільки я пам'ятаю, вот такі моменти, тобто я пыталась это все зобразити вместе. І мені, кстати, розказали вже потім, коли я нарисувала, що, оказывается, Довженко одним із перших зняв камеру з поста, ну, з цієї підставки, почав її знімати вот так вот. Я цього не знала, я просто його вложила камеру в руку, мені сказали, яка глибока ідея. Анна Сервіра також розповіла про інші проекти клубу ілюстраторів та подальші плани митців. Виставку «Діячі України» залишила до уваги чернігівської публіки на місяць. Ню в Національному університеті. Молоді художники Володимир Кравченко та Артем Сагайдачний презентували спільну виставку художніх робіт в жанрі ню. Жіночу красу в різних її формах продемонстрували в Національному університеті Чернігівський колегіум. Митці прагнуть довести, що ню – живопис – це не вульгарно, а гарно. Більше про виставку розкажуть наші журналісти. Таке мистецтво в університеті, кажуть хлопці, до душі. Дуже красива фігура, черти лица хорошо вирисовані є. Картина, мабуть, з глибоким смислом. Дехто з працівників університету були проти того, аби розміщувати тут картини в стилі ню. Втім, каже проректор з виховної роботи Анатолій Тимошенко, краси соромитись не варто. Слухали відгуки і жінок, дівчат, і чоловіків. Ну, чоловіки природно сказали однозначно здорово, але багато відгуків, я б сказав, вони превалюють і жінок, що теж вони погоджуються, це красиво. Ця виставка – поєднання праць випускників університету художників Володимира Кравченка та Артема Сагайдачного. Митці хочуть, щоб ця виставка змінила уявлення людей про подібне мистецтво, адже краса ілюструється абсолютно в різних формах. Нічого такого вульгарного немає, і роботи доповняють одне одного.
Експозиція містить не лише картини в стилі ню, а й жіночі портрети. Художники поєднали такі форми навмисно, аби показати жіночу красу у різних проявах. Артем Сагайдачний показує портрет своєї дівчини. Зізнається, ця робота їй не сподобалась. Втім, художник вважає це полотно одним із кращих на виставці. Це такі більш психологічна робота, якщо ви побачите, там кольори зовсім не відповідають якоїсь натурі. Це вже якийсь перехід від класичного манери до якогось експресіонізму, щось таке. Відкриття пікантної виставки поєднали з запальними танцями. Весняну частину сезону у першій лізі Чернігівська Десна розпочала з перемоги. 1-2 – так завершився матч з футбольним клубом «Балкани». У гості до одеситів Десна їхала оновленим складом, зокрема в матчі дебютували 4 новачка. Андрій Слінкін, Артем Фаворов-молодший, Владислав Огіря та Віталій Єрмаков. Гра супроводжувалася сильним вітром та снігом. Втім, чернігівці взяли гру під свій контроль і вже на 7-й хвилині матчу гол забив Олександр Волков. Проте суперники зрівняли рахунок під кінець першого тайму. Одесити намагалися закріпити свої результати в другій половині матчу, втім це не увінчалося успіхом. Півзахисник Десни Леван Арвеладзе на 90-й хвилині замкнув подачу Єгора Картушова і приніс команді перемогу. Після 23 зіграних матчів в активі Десни 43 очки. Вона посідає 5-те місце в турнірній таблиці чемпіонату серед команд першої ліги. На сьогодні це всі новини. Ще більше дізнаєтесь вже завтра. Не забувайте стежити за нами в соцмережах та на сайті. Бувайте!